Вежде понравилось упражнение. Интересно, отгрызет она всю верёвочку? Ну, отгрызет, по-моему. Так, треба щось крепше робити. Ай-яй, загрызе все повністю. Верда, не! Не гриз. Тяни. Тяни. Открой. Да. Тяни. Не грызь. Да. Тяни, тяни, тяни. Да, да, молодец. Но там нету ничего уже. Ой. Тебе як сподобалось? И что, цей веревочки прив'язувати до чогось? Цікавенька. Цікавенька гра вийшла. Причому вона поїла і начебто наїлась. Так, молодець. Так, вона зрозуміла, якщо там потягнути, то там з'явиться вкусненьке. А немає. Все смачне з'їли. Пацюки. Чи їй просто подобається тягнути? Молодець! Тільки не відгризати. Ай! Верда, а ну шукай, шукай, еще десь есть, давай, еду шукай. Так, це буде, ти мені дверцята відірвеш. Так, щось ми переробили, здається, справу.